Жіознижки представляють вересневі знижки на льодяники Бронхалик. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощадник. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. У Полтаві працівники ТЦК ледь не вбили дружину ветерана війни. Вона прийшла як адвокатка захищати свого клієнта, натомість мало не померла. Її штовхнули зі сходів. За жінку заступився її чоловік. Військові натомість заявили, що на них напали. На чиєму боці правда? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Інцидент стався ввечері, коли ветеран Ігор Ященко разом із дитиною та дружиною Анною Гирею, яка працює адвокаткою, приїхали до міського ТЦК. Жінку до військкомату викликав її клієнт. Його військові затримали і тримали у стінах ТЦК. За словами полтавчанина, він залишився чекати на дружину біля установи, однак потім побачив, що жінка лежить на підлозі. Я побачив, як вона лежить на підлозі, плаче і тримається за голову, тому що її штовхнули зі сходів, і вона впала головою на плитку. Я запитав, хто це зробив. Чоловік у формі, якого я можу впізнати, сказав, що це був він. Між чоловіками зав'язалася бійка. За словами самого ветерана, у цей час дружина так і лежала на підлозі. Коли вона почала підводитися, 3-4 людини підбігли, відтягнули мене від нього і почали бити мене ногами. Я закривав обличчя і голову. Після цього, за словами Ігоря Ященко, представник ТЦК відштовхнув його дружину до виходу з установи, внаслідок чого вона вдарилася об асфальт. Він попросив покликати парамедика. Зрештою, їй почали надавати допомогу. У цей час подружжя викликало наряд патрульних. Один свідок інциденту був готовий говорити про свавілля працівників ТЦК, яке побачив на власні очі. Я попросив поліцію включити відеофіксацію і тричі просив зафіксувати, що моя дружина лежить біля ТЦК. Але мені відповіли, що вийдуть слідчі і будуть розбиратися далі. Жінку зі стін ТЦК все ж забрала карета швидкої. Ігор Ященко звернувся на гарячу лінію президента, а також в Міністерство оборони та ДБР. Після інциденту журналісти Суспільного звернулися за коментарем до Полтавського ОТЦК та СП. Речник Роман Істомін заявив, що Ігор Ященко та Анна Гиря прийшли до ОТЦК. За його словами, військові не знали, що вони подружжя. Нібито чоловік повідомив, що йому потрібно потрапити до установи до певного кабінету. Йому виписали тимчасову перепустку, а жінка зайшла разом із ним. Після цього чоловік вирішив свої справи та здав перепустку на виході. Жінка ж лишилася у приміщенні. Їм повідомили про те, що вона перебуває в ТЦК незаконно, тому що перепустка була виписана на ім'я чоловіка. Вона повідомила, що вона адвокат і що вона буде надавати допомогу своєму клієнту. Це один з військовозобов'язаних, який на той момент вже був у статусі військовослужбовця. І чекав на відправлення до навчального центру. Вони почали спілкуватися. Як переконують у ТЦК, на зауваження військомів адвокатка не реагувала. Військовослужбовці ТЦК неодноразово просили її вийти, щоб уникнути конфліктної ситуації. Жінка почала поводитися агресивно, гучно, вживаючи нецензурні вислови і повідомляла, що нікуди вона без свого клієнта не піде. Працівники ТЦК натомість намагалися витіснити жінку до виходу. Її підзахисний у цей час теж незаконно намагався покинути приміщення військкомату. Сталася певна штовханина, у результаті якої жінка впала зі сходів, потягнувши за собою одного з військовослужбовців ТЦК. У цей час ззовні зайшов чоловік-громадянин, який разом з нею був з самого початку. Він почав кричати і ображати військових, бити військовослужбовця, який впав руками, ногами, по тулубу, по голові. Інший військовослужбовець спробував припинити цей конфлікт. Жінка вчепилась йому в горло і почала душити. Громадянин ще вдарив у скло, розбив його, пошкодив собі руку в результаті цього. Ба більше, у ТЦК зазначили, що їхні співробітники самі є постраждалими. Тож вони направили до поліції заяви про завдання фізичної шкоди та перешкоджання законній діяльності військової установи. Правоохоронці своєю чергою підтвердили, що обидві сторони конфлікту звернулися до них. Наразі ці дві заяви зареєстровані. По них проводяться відповідні перевірки. Відомо також, що після проведення цих перевірок правоохоронці нададуть правову кваліфікацію. Поки що провадження по жодному із цих звернень не розпочинали. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що в Одесі працівник ТЦК напав із кулаками на жінку, що прийшла до свого мобілізованого чоловіка. Після інциденту у військкоматі заявили, що вона напала на нього перша. У чому ще звинуватили постраждалу?
Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. На жаль, не вперше працівники ТЦК розпускають руки в бік жінок. Нерідкість сьогодні і їхнє свавілля у бік захисників. Не так давно Україну сколихнув інцидент у Харкові. Там військові намагалися силоміць затримати екс-військового, який пройшов пекло російського полону. Зупинили ТЦК Новобровацьке, місто Харків. Колишнього військовослужбовця звільненого з полону. Порвали йому футболку, покидали його шапку в документи, військовий квиток, все викинули, отримали удовольствие від фізичної сили та покинули місце події на цьому автомобільно-транспортному засобу. Вже незабаром пабліки поширили відео, записане самим постраждалим. На ньому військовий показує, чим для нього закінчився конфлікт із ТЦК. Зараз проявляються всі пухлини, синці, наслідки побоїв ТЦК Новобавацька. От зможете подивитись погляд на відео. Бо просто не виходить записати голос і прикріпити фотографію, тому будемо виходити з цього положення. Будемо, значить, записувати відео. Чоловік на відео заявив, що дійсно є військовим, звільненим із полону ворога, та прагне покарати винних. На сьогоднішній день я не хочу, щоб співробітники ТЦК і далі били населення, тим паче, що я військовослужбовець, звільнений з полону. Це саме найстрашніше, що на сьогоднішній день можна було. Герої, захисники країни, які на сьогоднішній день повертаються з фронту, не повинні заслуговувати побиття від ТЦКшників. Постраждалий говорить і про те, що добитися покарання винних все ж непросто. Докази ми зібрали. Судмедексперт кваліфікував це нанесення завдання шкоди легкі тілесні. Поліція не реагує, тобто вона не займається цими справами, тому що це військовий злочин, і рекомендували звертатися до ДБР. Натомість і там правоохоронці не мають бажання допомогти покарати винних у побитті військового. Відділ ДБР в Полтаві офіційно знаходиться, але філіали є в місті Харкові. Но в місті Харкові було мене вигнано і не приймають мене і не приймають моє звернення та на заяву. Тому хто там знаходиться в ДБР в Полтаві, не дайте наказ на те, щоб мене прийняли та прийняли заяву за нанесення легких тілесних ушкоджень мені співробітниками ТЦК і провести розслідування та провести, зареєструвати кримінальне провадження щодо мене. Захисник на відео звернувся до українців і просить, аби ситуацію не зам'яли. Прошу максимальної розгласки та співпраці зі службою. До харківського ОТЦК ТСП конфлікт теж дійшов. Там, у свою чергу, щодо інциденту зробили заяву. Щодо конфліктної ситуації з військовослужбовцем запасу, який раніше перебував у полоні і нещодавно звільнився у запас з лав Збройних сил України, повідомляємо, що за цим фактом командуванням призначено службове розслідування. Учасники конфлікту відсторонені від здійснення оповіщення. У ТЦК також пообіцяли вжити відповідних заходів та оприлюднити результати розслідування на загал. Однак поки конкретних рішень щодо покарання винних немає. Чому працівники ТЦК дозволяють собі бити людей та коли це припиниться? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже понад 220 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!